Здорові, Ромали! Я Альбіна, Чапая, Вакуленка, дочка, Васі, Зайця, супруга. Хочу вам розказати. Приїхала до мене Ліля, Колі, Гостряка, дочка. Упала на коліна, цілувала мені руки, ноги. Просила пощади для себе, для своїх діточок. Просила, щоб я її пожаліла, щоб я поставила совість на неї, на її діточок. Що, пожалуйста, Альбіночка, розріши собрати людей, щоб люди почули, що твою дівочку і цього педофіла, як це все було. Хорошо. Я согласилася. Собрали вчора в городі Золотоноші суд. Поїхала я на цей суд. Привезла я туди дитину. Моєго ребенка ніхто не хотів слушати. Сказали не травмувати. Ми не хочемо, щоб не травмувати. Сину моєму 20-літньому не дали виговоритися, забили. Тільки слушали педофіла, більше нікого. Тільки його слушали. Потім мені кажуть люди, що ми йому не віримо. Ми йому не віримо, бо много є брехні, ми віримо тобі. Ну, Альбіна, треба дати шанс, тому що чоловіку нема де жити. А якщо він зробить ще раз таке, то тоді вони будуть приймати міри. Тоді вони будуть тільки приймати міри. Коли я це почула, я їм сказала і заявила, що я судом недовольна. І я не даю йому ніякого шансу. Я не розрішаю, щоб йому знімали хтось з трям без мене, щоб його божили. Я це нічого не розрішала. Я людям заявила вчора і сказала, я недовольна вашим судом. І я не розрішаю не знімати ніякий стрям. Я цей стрям не зняла. Вообще не зняла. І не снім, я його ніколи не сніму. Якщо вони зняли без мене, коли я уїхала, вони зняли без мене. Дали ікону йому, забожився він і зняли без мене. А мене вже там не було, я вже уїхала. Но якщо вони цьому не вірять, тоді я йому зроблю настоящий стрям, заб'ю йому труси в рот. А ну я побачу, як тоді вони будуть всі рішати, хто ж тоді буде лізти сюди. Все, спасибо за ефір.